2019 рік для правоохоронців закінчився гідно. Зниження рівня злочинності порівняно з минулими роками та закриті кримінальні справи зробили вдалим старт 2020 року для поліції. Сьогодні у міському відділі поліції відбулася прес-конференція, де підбили підсумки за рік. Упродовж звітнього періоду за 2019 рік до чергових частин Кременчуцького ВП ВП номер 1 знайшло 53 896 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Як зазначає начальник Кременчуцького відділу поліції, завдяки сумлінній та злагодженій роботі правоохоронців у місті знизився рівень злочинності. Ми спостерігаємо тенденцію до зменшення рівня злочинності в нашому місті. На це впливають багато факторів зменшення злочинності. Це і профілактична робота, і блок превенції, патрульна поліція. Показники роботи кременчуцьких правоохоронців високі. Рівні крадіжок, розбійних нападів та шахрайств різко впали. Крадіжок усіх форм власності на мінус 10,4%. Незаконних заволодінь транспортними засобами на 33%. Шахрайств менше на 27,8%. Невтішними залишаються дані про рівень вбивств. На території міста зареєстровано 10 невмисних вбивств, з яких одне, на жаль, залишається досі не розкрите. Але по даному злочину займається Кременчуцький відділ поліції, слідче управління. Даний вид злочину стоїть на контролі особисто начальника головного управління Національної поліції. У кременчуцьких поліцейських попереду ще багато роботи. Втім, кременчужани можуть бути впевнені, вони під надійним захистом. Дарія Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.